Як прокоментуєте зараз в цілому ситуацію на фронті? Яка вона, на вашу думку? Ну, давайте говорити відверто. Звичайно, коментувати, дивлячись на карту Deep State, це одна історія, а мати можливість оцінити ситуацію, обстановку на місці, це зовсім інша історія. Але тим не менше, виходячи з загальнодоступної інформації, ну я можу підтвердити ті факти, які зараз, в принципі, у всіх на слуху. Ми бачимо часткове просування росіян на дуже багатьох ділянках. Ми бачимо просування на турецькому напрямку, і ми бачимо, звичайно, просування Покровського напрямку. Ну і намагання росіян перебити логістичний ланцюжок Покровська-Костянтинівка. Тобто нічого не змінилося фактично за цей тиждень. Щоденно ми бачимо про певній мірі втрати там декількох сотень чи більше метрів нашої землі. Ну і це все пов'язано з тим, що росіяни фактично давлять, тому що людський ресурс, технічний ресурс і переважання в повітрі на сьогоднішній день відіграють колосальну роль в успіхах росіян. Як би там ми не могли би критикувати чи недооцінювати супротивника, цього робити не можна. Супротивник досить сильний, як би не було, нещодавні дослідження і публікації в західних медіях, російська армія перебуває вважатися другою армією світу, а армія України фактично зараз, ну так як деякі оцінщики кажуть, що на 18-му місці. Ну от давайте з цього і виходити. На превеликий жаль, ми бачимо заяви деяких західних партнерів, що от якщо росіяни десь будуть розширяти якісь ще фронти, тоді ми українцям дозволимо бити нашою зброєю десь там ще далі і на інших ділянках. Ну, чесно кажучи, це взагалі не витримує ніякої критики, тому що не можна воювати напівмірами. Тобто ми вам даємо зброю, але даємо вам кожен другий патрон, наприклад, холостий. Чому? Ну, щоб ви не так швидко винищували росіян, чи чому? Щоб не ескалувати, ну, я не думаю, що зараз питання ескалації стоїть настільки гостро, тому що далі вже нема куди ескалацію ту впроваджувати. Зараз використовується спектр озброєнь. І можна вічно ганятися за стрілами, це я в контексті наших систем ППО, які намагаються зробити неймовірне, але все-таки потрібно вбивати лучників і місця їхньої дислокації, а отже потрібно мати більш дальнобійної зброї і зняття будь-яких обмежень. Російські літаки, я наголошую, ті, які бомбардують, умовно кажучи, кабами Харків чи інші наші території, вони не всі живуть в 100-кілометровій зоні, а деякі з них базуються набагато далі, в глибині на території Росії. Тому нам потрібна, звичайно, дальнобійна зброя, і тут навіть питань нема. Ну, але ситуація на фронті дійсно тяжка, і ми бачимо, що ну дуже багато негараздів в контексті управління військами. Це все знову ж таки пов'язано з частою зміною тих чи інших командирів структурних підрозділів. Я вважаю, що який би хороший генерал не був, який би він не був би там грамотний, розумний і героїчний, але для того, щоб вникнути в ту чи іншу ситуацію, йому треба певний час. Далі ми бачимо прорахунки, де нас фактично підловили. Ну так важко так говорити, але воно так виглядає. Фактично підловили на ротації, тобто під час того, коли один підрозділ ще не зайшов, толком не закріпився, а інший вже, як би мовити, почав переміщення виходити з тих чи інших позицій. Росіяни це вже, наскільки мені відомо, зробили двічі. Ми пам'ятаємо цю історію, це було під Авдіївкою. Зараз маємо повтор такої історії, отже, висновки, на превеликий жаль, не зроблені. І це приводить до втрат наших побратимів. На що ще звертаю увагу ну, в сучасних, як то кажуть, умовах і реаліях? Питання плацдарму лівий берег. Я звертаю на нього увагу саме з тої точки зору, ну, з точки зору елементу, ми цей плацдарм взяли для того, щоби що? Форсувати Дніпро, розширювати наступ? Тоді це зрозуміло. Але ми цього не робимо, бо в нас немає достатньої сили і засобів. Питання, тоді ми цей плацдарм тримаємо для того, щоби що? Щоби його розширити, перекинути на ту сторону певного роду артилерію, там бронетехніку. Таких дій ми не робимо вже дуже тривалий проміжок часу. Тоді ми його тримаємо чим? Не маючи переваги в повітрі. Ми його тримаємо FPV-дронами з правого берега, і ми його тримаємо тілами моїх побратимів і посестер. Я не знаю стратегічного замислу, звичайно, генерального штабу, але
логіка, моя логіка говорить про те, що якщо ви берете плацдарм і не розвиваєте цей успіх, то питання доцільності його утримання, звичайно, має вирішувати Генштаб. Можливо, в них є якісь такі плани, про які я не знаю, і зараз за це критикувати не буду. Але те, що там дійсно дуже важко нашим побратимам і посестрам, морській піхоті і так далі, не маючи повноцінного прикриття з неба. Якщо ми говоримо про кринки, то там я не знаю, де там можна закопатися, ще що там ще російська артилерія не перепахала. От, і там дійсно дуже важка ситуація, і потрібно приймати рішення з приводу плацдарму на лівобережжі. Тобто або ми розвиваємо, або ми переміщаємо людей, або ми залишаємо. Ну, звичайно, я зараз не кажу, що нам треба залишати хоч якийсь метр нашої землі окупанту, але питання ціни життів солдатів, якщо вона не, ну, якщо вона виправдана і є якісь більш далекоглядні плани, тоді я, як то кажуть, промовчу. А якщо там плану такого нема, то тоді в мене задається питання, ми там що маємо, утилізувати морську піхоту? Це вважається, вибачте за таке, не зовсім гарний підбір слів, але в даний момент я поки що не розумію. Можливо, моєї освіти не вистачає, чи моїх знань ситуації з резервами, з планами головкома, звичайно. Це й добре, що в мене, як то кажуть, що я не можу це прокоментувати, тому що бо в цій ситуації потрібно якось робити висновки і приймати дійсно кардинальні рішення. Я вважаю, що треба використовувати цей плацдарм, але переміщатися, не стирчати в одному місці, бо його перепахують, всі цілі пристріляні, і, звичайно, питання логістики човнів і всього іншого, якщо подивитися на аналітику, скільки ми втрачаємо човнів, а їх ми втрачаємо, як правило, саме на цій ділянці фронту, то можна собі уявити, скільки ще й людей. В контексті перевезення, евакуації, я вже не кажу за матеріальні засоби, які ми маємо постачати на лівий берег. Тому от я би на цю ділянку фронту теж звернув би увагу безпосередньо. Пане Ігоре, ви тут зазначили про зміну командувачів. Як ви сприймаєте, як оцінюєте зараз цю медійну кампанію, яка навколо головнокомандувача Збройними силами України Сирського, після постів Мар'яни Безуглої, після її звернення до Державного бюро розслідувань, і, до речі, вона ж там заяви пише не лише на Сирського, але і на Залужного, і що, знаєте, найбільше тривожить в цій ситуації, що народну депутатку цитують же західні ЗМІ. Давайте говорити відверто, цитують вони не тільки народну депутатку, тому що це питання обговорюється не тільки зі слів тої самої Безуглої. Якщо ми пригадаємо ситуацію з генералом Содолем, то там зовсім не з Безуглої починалося. Якщо ще сьогодні подивитися сьогоднішні публікації, ми, наприклад, бачимо звернення Юрія Бутусова на своєму ресурсі, якщо я не помиляюся, в контексті одного з комбригів, прізвище Шевчук, вроді би, я зараз боюсь помилитися, однієї з бригад, які працюють і так далі. Тобто питання компетенції, некомпетенції генералів, воно, звичайно, стоїть дуже, дуже гостро. На початку повномасштабного вторгнення, якось так, знаєте, формування підрозділів, там, рот, батальйонів, бригад йшлося за рахунок там людей, які мали певний авторитет у військах або мали якийсь позитивний бекграунд роботи під час АТО і так далі. І ми це розуміємо, що люди йшли в військомати, фактично намагались попасти одні побратими до других своїх товаришів по зброї. Наприклад, я можу сказати, як формувався мій батальйон спецпризначення, фактично дуже багато людей їхали просто до мене, знаючи мене там ще з 14-го року і так далі. Тобто, таким чином формувалися підрозділи. Але на сьогоднішній день ми бачимо історію, що фактично відбуваються кадрові ротації, і паперова армія вбиває просто Збройні Сили України. Що я маю на увазі? Скажімо так, поки батальйон десь там б'ється на Донбасі, в тилових містах можуть оформлятися службові розслідування за неправильні ведення журналів і так далі. Тобто так звана паперова армія, вона повертає совкове управління. Другий момент проблемний, який я вважаю, дуже багато хто прийшли в Збройні Сили України з цивільного життя за рахунок мобілізації,
їх ставлять, наприклад, за героїзм на певні посади, а вони поняття зеленого не мають, проте інструкції Міністерства оборони щодо заповнення журналів, списання техніки чи там інших моментів. Це теж проблема, яка фактично дає підстави ДБРу порушувати купу кримінальних проваджень. Людям просто нема коли воювати, треба займатися бюрократією. Знаєте, як нас на війні, ну так, жартували, що товщина журналів і різного штибу доповідних, там, пояснювальних записок – це є твій самий найкращий бронежилет зі сторони спини на метр нижче голови. Ну, це так, жарт такий армійський, але тим не менше, це дійсно ті речі, які перешкоджають нормально керувати, управляти бойовими операціями, тому що зарегульованість саме цих процесів паперових, ну, це просто катастрофа. Це треба подумати, де взяти в окопах принтера, де взяти там комп'ютера, де взяти там бумагу А4, щоб правильно оформити всі доповідні і розповідні. Особливо це стосується бойових підрозділів батальйонів, на рівні командир батальйону, ну це... Повіситись можна, перепрошую за таку фразу. Але що стосується заяв Безуглої і атаки на Сирську, ну вона ж атакувала Сирську, бо Сирський же став для неї поганий. В свій час вона це робила по відношенню до Залужного. Я звернув увагу лише на одне, що Безугла сильно активізовується саме на тлі певних тих чи інших проблем під час бойових дій. Тобто якщо в нас на фронті якісь проблеми, Безугла зразу активізовується в атаках на Генштаб.